заходу до сходу, від заходу до сходу, від заходу до сходу. Крізь пальці пропускаючи час, як пісок, чимало наробив, пробудував, не спів, не те зробив, але попереду ще є трохи часу. Хіп-хоп-фестиваль «Пробудження» став першим подібним заходом у Здолбунові. Незважаючи на те, що через складні погодні умови до міста залізничників не зуміли приїхати запрошені репери із Одеси, Луцька та Березного, організатори фестивалю впевнені, на нього чекає велике майбутнє. «Пробудження, чого? Бо в Здолбунові такого фестивалю, великого концерту не було взагалі. То ми і вирішили пробудити цих людей і далі направляти їх в стиль музику і цю культуру показувати всім. Для Валерія Трусіка, він же Чос, хіп-хоп не лише хобі, а й стиль життя. Нині він готує реліз власного альбому із 7 треків. Для мене це більше якийсь стиль життя, хобі, аніж якийсь заробіток. Хочу просто музику зробити, показати, що я музику якби роблю, туди вкладаю зміст, своє духовне, те, що прилітає з космосу, зв'язь, я туди вкладаю, всім тих треків. «Двері в світ» буде називатися. Життям хіп-хоп є і для учасників здолбунівського гурту «NOS Seattle Family». У своїй творчості хлопці розповідають про буденність рідного міста, а тексти, кажуть, частенько доводиться писати прямо на уроках у школі. «По вулиці, що на вулицях робиться, якби так. Те, що бачимо, то й пишемо, щоб не було так, що типу, ну, там пишемо про всякі моря, про всякі зв'язки, типу, хоча самі цього не прохавали, не бачимо. Типу, пишемо те, що бачимо, те, що чуємо. Ми не рвемося кудись на велику публіку, ну, ми просто читаємо для того, щоб це цінили і викупали свої люди. Почули, ми правда, true rap чисто. Щоб реально, тому що люди всі, ну, вони помічають тільки те, що вони хочуть помічати. А ми своїми текстами, своїми піснями розкриваємо їм правду. Перший фестиваль «Пробудження», переконані його учасники, повинен стати поштовхом для розвитку хіп-хоп-культури не лише у Здолбунові, а й в Рівненській області. Наш західний регіон України, якби, немножко упустив це временем своє звання хіп-хоп-столиці, хіп-хоп-регіону, так як всі знають, вхід у змінному взуті, у яких перехватили потім ініціативу харківські ребята. Ну, зараз, слава Богу, ребята роблять, прогресують, роблять такі мероприятия, що доволі приємно радують. Нині місцеві шанувальники хіп-хоп-культури вже готуються до проведення влітку аналогічного фестивалю під відкритим небом, а також до приїзду у Рівне російського гурту «Каста», виступ якого заплановано на 8 червня. Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».